65 робіт Оксани Склярук склали її персональну виставку. В Слов'янському музеї роботи Оксани з'явилися не вперше. Раніше вона брала участь в загальноміських виставках. Але персональна виставка в рідному місті для художниці-аматора – подія значима. Якщо на персональній виставці 5-6 удачних робіт, то виставка вже состоялася. Тобто є роботи, які викликають. Вона, допустим, в неї не вистачає воздуха в роботах, воздуха в плані живописі. Є такі темні, говорить, глухі місця. Це в живописі недопустимо. Але є роботи, які дуже неплохо подані. І вона вривається в мистецтво безкомпромісно. І це достойно уваги, уваження. Займатися живописом Оксана почала в 2009 році. Саме тоді вона почала брати уроки у художника Григорія Ванесова. З тих пір і до сьогодні художниця шукає себе. Вона пише пейзажі, в тому числі морські, натюрморти. Більшість картин в стилі романтичний реалізм. Кожна моя робота – це якесь чувство, емоція, настроєння, якась мисль. Багатство і різнообразие красок окружающего нас мира, любов к жизни, любовь дорогих мне людей и поддержка их, это моя семья, вдохновляет меня на творчество. Підтримати Оксану Склярук прийшли її друзі і колеги. Всі без винятку відзначили її стрімкий розвиток і кольоровість робіт. Майже всі вони дуже яскраві. Навіть в такій класичній живописі, як Оксана використовує в цих морських пейзажах, можна, мабуть, так... И нужно, и, наверное, она тоже к этому придет. Свое лицо, свое отношение, свой сюжет современный как-то привнесет, что-то новое, то есть привнесет именно в этом жанре. Ну, надеемся, что будет еще радовать нас новыми какими-то работами, сюжетами, авторскими, колоритными. Персональна виставка Оксани Склярук працюватиме в музеї до 16 лютого. Можете прийти і побачити картини на власні очі.